тут треба її врегулювати. І я все, що зможу, там це допоможу. Все, що можу, це допоможу. Це чудово. 100 тисяч на місто сьогодні в заручниках Нафтогазу і грабіжницької політики. Я управляв містом 400 тисяч. І повірте мені, що Володимир Борисович, коли ви управляли містом, у вас лікарні, десятки школи теплі були? Будете. Так ви сьогодні управляєте країною. Зробіть, щоб по всій країні це були теплі десятки школи. Але мені потрібен був час. Коли теплий кабінет у уряді, а лікарня холодна, щось неправильно з управлінням? Абсолютно згодна. Ні, ще 20, ви сказали 7 мільйонів домогосподарств. Це 21 мільйон людей. До 7 мільйонів. Ні, ти сказав. До 7 мільйонів має право. Правильно, але це 21 мільйон людей. Пів країни, вона бідні люди, які не можуть справитися з комунальним потребами. Львів без теплопроводу. Ми допомагаємо. Кириченко повідомляє, що Львів відключили від теплопроводу. У зв'язку з теплопроводом виключили перед цілим місцем. Давайте ще раз. Давайте займатися тим, щоб кожен відповідав за своє місце. За тепло в Павлограді відповідає не Гройсман і не Ляшко. За тепло в Павлограді відповідає мер. Так там 70% заборгованість держави. І я, немає там 70% заборгованість держави. І я вам хочу сказати, як міський голова, я розпочинав підготовку до опалювального сезону ще з того часу, коли закінчився опалювальний сезон. 15 квітня я вже готувався до наступного опалювального сезону. У мене було все нормально. В Львові така ж сама позиція. У Рівному, у Луцьку, немає значення. Там є мер, він за це відповідає. Котельня належить не Гройсману, не Ляшко і не нікому іншому, а належить міській раді. І вони за це відповідають. Якщо ми передали їм кошти, а ми передали 4 мільярди доларів більше, ніж вони мали до 2015 року, то я вважаю, що це не є не проблема. Що стосується нашої позиції, 17 мільярдів кубів газу лежить сьогодні в сховищі. Цього достатньо при будь-якій зими перезимувати. Для чого піднімати ціни на газ? Ви знаєте, що це міжнародні зобов'язання. Слухайте, я то чому українці повинні платити за міжнародні зобов'язання? Чого дід-баба в селі повинні платити за те, що хтось кредит? Значить, за діда-бабу заплатить держава. Хорошо, а за того, хто працює 3-4 тисячі гривень, отримує зарплату? За нього? Хто за нього заплатить? Заплатить держава. Не заплатить за нього держава, витягнуть з кишені і заберуть останнє. Це не так. Ну як не так? Так? Ні, давайте рахувати конкретно. Давайте. Вон. Послухайте, ну давайте конкретно. Ваші рішення влади приводять до того, що 50 мільярдів людей витягнуть з кишені. Олег Валерійович, я наголошую вам ще раз, що це не рішення влади, а це рішення зобов'язання України, яке треба було виконати. Якщо хтось може його не виконувати, пускай скаже, що він може це не виконувати. Я можу не виконувати. Олег Валерійович, розірвати ці зобов'язання і скасувати. Ви не можете брати зобов'язання, які грабують людей. Ви берете зобов'язання, за які відповідає за корупцію, за зловживання, за нездатність навести порядок в країні, платить кожна людина. І своєї кишені. Перше. Я це зобов'язання не брав. Президент сидить в кабінеті в теплі в добрі. А люди у лікарнях без тепла. Олег, я вам наголошую, 99% лікарень сьогодні запалені в Україні. 99,5%. Я це вам наголошую. Ми перевіримо. Я переконаний, що це так і є. По резолюції мітингу ви обов'язково бачите можливість? Владиш, я вже знаю, я людина на слово. Якщо я відповідаю, я маю потім виконувати. Тому ми це опрацюємо і дамо вам вичерпну відповідь, що ми можемо зробити. Я хочу подивитись на тих, то міг би діяти по-іншому. Я зробив все, що можливо для того, щоб... Подивіться на мене. Да. Я міг би і діяти по-іншому. Я хочу вам довірити, і хочу вам повірити. Я не претендую на прем'єрську посаду. І допоміг би, задоволений. Але іноді складаються виклики такі, де ми маємо приймати із двох рішень, можливо, не найкраще, але маємо приймати. Я по-іншому не буваю. Володимире Борисовичу, я говорив не один раз, і ще раз скажу. Політика підвищення цін на газ веде до деіндустріалізації, скорочення робочих місць, здорожчання продукції, і в людей забирають останні з кишені. Тому газ треба не піднімати, а пускати ціну на газ. І відключіть у своїх кабінетах тепло, поки в Павлоградській лікарні повірте, не буде тепла. От візьміть і відключіть. Дайте Павлоградській лікарні, дайте іншим лікарням, потім включите в себе. Немає, два дні назад я був, немає в Павлограді. В Павлограді є окрема ситуація, про яку ми ще поговоримо. Така окрема ситуація в Терновці, в Кривому Розі, у Кам'янському і такі окремі ситуації по всій країні, коли міста без тепла. Можна вас запитати? Да. Чия це зона відповідальності? Ваша, влади, президента, влади, уряду і місцевої влади. Тобто за розвиток міста я теж відповідаю? Ви за все відповідаєте. Все, разом із президентом. Я внесу завтра закон, проєкт закону парламенту, надіюсь, ви підтримаєте, про розширення повноважень прем'єр-міністра. Я наведу порядок дуже швидко.
Так ви вже... Я дуже швидко наведу порядок, якщо ви дасте повноваження. Дивіться, я вам дам повноваження після того, коли ви включите тепло в усіх лікарнях України. Ми допоможемо. Дитячих садках і школах. Ми допоможемо. Дайте тепло, потім дам повноваження. Ми допоможемо. А то обіцянка цецянка дуже повноваження. Ніяких обіцянок цецянка. Дякую, що завітали. Дякую. Я ще раз кажу, ми опрацюємо і дамо відповідь. Дякую. І з повагою. І ми теж. До побачення.